це Віталія. Вона закінчила школу у Косові. Вирішила вступати у Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Тепер хочу поступити в Франківськ на іноземний факультет на англійську мову. Горю цим бажанням вже від молодших класів. Дуже прагну вивчити іноземну мову, особливо англійську, оскільки вона потрібна в кожній країні. У перший день подачі документів дівчина вирішила прийти в університет особисто. Кабінет я зареєструвала сама, але подаю заявки з консультантами в Прикарпатському. Вважаю, що краще зробити з людьми, які це проходили вже, які знають, як правильно це все зробити, щоб не було ніяких помилок і непорозумінь перед вступом. Вже другий рік поспіль абітурієнти повинні подавати заяви на вступ електронно. Проте в деяких університетах працює консультаційний центр, де вступникам можуть допомогти це зробити. Проблеми виникають у абітурієнтів з загрузкою фотографій, з скануванням документів, з самою реєстрацією. Виникають деякі проблеми, так як найпопулярніше – це те, що не збігаються дані, коли студенти поступали в коледж і тепер вони не можуть подати документи. Відповідальний секретар приймальної комісії Руслан Запухляк розповідає, що суттєвих змін у вступній кампанії цього року у порівнянні з минулим немає. Лише те, що замість 15 заяв на 5 спеціальностей, вступники можуть подати 7 на 4 спеціальності. Єдина електронна база з питань освіти в цьому році працює без збоїв. Заяви поступають. На сьогоднішню годину це за 2 години, чуть більше, в університет на бакалавра подало близько 250 заяв. Так, на магістратуру вступники подали до університету майже 3,5 тисячі заяв. Також цього року у Прикарпатському національному університеті на деяких спеціальностях не буде творчого конкурсу. Їх університет може взагалі скасувати за потреби. І ми прислухалися до цієї рекомендації, також відмінили взагалі тільки за сертифікатами ЗНО. На деякі спеціальності, які стосуються і журналістики, в тому числі і середньої освіти, це середня освіта фізична культура, фізичне виховання і середня освіта музичне мистецтво, середня освіта образотворче мистецтво. Значить, були введені творчі заліки. Подати заяву та документи на перший курс вишів абітурієнти зможуть ще впродовж 2 тижнів до 26 липня. З 1 серпня опублікують список рекомендованих до зарахування на бюджет, а 6 серпня вони повинні подати оригінали необхідних документів. Лідія Середюк, Дмитро Самарський, UA Карпати.